Вітаю всіх, хто приєднався до телеканалу «Поділля Центр». В ефірі «Тема дня». Для вас працює Володимир Гординський та мовою жестів перекладає Ольга Рибак. 4 роки окупації Криму, 4 роки опору. За даними Міністерства соціальної політики України, за 4 роки окупації з Криму, а також з Донбасу, де триває наголошення війна, виїхали на мирну та материкову Україну 1 490 085 переселенців. Отож, сьогодні ми говоримо про Крим. Ну і, власне, нагадаю нашим глядачам, що ви можете телефонувати до нас в студію, задавати свої питання не лише по телефону, а й на сторінці «Поділля Центру» у мережі Facebook. Ну, а я вітаю наших гостей. Представлю вас, це Олег Майданюк, радник з питань внутрішньопереміщених осіб, і Юрій Тетюха, переселенець з Криму. Ну, перед тим, як ми, власне, розпочнемо нашу розмову, давайте переглянемо сюжет наших колег з кримсько-татарського телеканалу АТР. Власне, 4 роки, що воно було? Ми обратились в Верховную Раду Крыма, Украины для того, чтобы Верховная Рада Крыма была распущена. Там уже нет депутатов, там есть 85-90 безвольных существ. А 10 дней мы дали Агееву и депутатам Симферопольского городского совета. Севастополь, Крым, Россия! Друзья, давайте вместе! Крым не отдадим! Мы все рвемся на подразделение. Все призывы в своих комментариях. Пане Юрію, розкажіть от власну історію, як ви, коли ви залишили Крим, як все відбувалося от для вас 4 роки назад? Ну, ми так посоветовались, в общем, решили, що треба переїхати на Україну, та і переїхали. Це було в лютому чи це було пізніше 2014 року? Ну, планувати почали в лютому. Ну, там, поки все обдумали, то літом переїхали. Угу. Влітку 2014 року ви переїхали в Україну. А з якого міста? З Керчі. З Керчі. Ви там були якісь такі, я не знаю, ну, що вас все ж таки, ну, чому ви задумали, що, власне, треба переїжджати на материкову Україну? Тому що, як би, в моей семье все настроены за Украину и против смены гражданства. А русские пришли, они как бы выбора никакого не оставляли. То есть меняй паспорт, кричи «Россия, Россия». И ну, никаких других вариантов, то есть, чтобы там жить и работать, не было. Иначе там надо было бы с украинским гражданством там, как бы, ну, быть наемным рабочим, там, то есть платить на 30% зарплата бы урезалась, там, медицина бы была бы уже платная, как для иностранцев. Ну, а у нас там многодетная семья, в общем, это нереально, я так посчитал. Ну, и была возможность уехать, в общем, слава Богу, что уехали. Угу. І ви приїхали в Хмельницьку область. Чому саме Хмельницьку, мені цікаво, ну, можна ж було там, до прикладу, там поближче Херсонщина, Одещина. Чому саме наша область? Ну, жена з Хмельницької області, угу. Тому Хмельницькою. То зараз ви де мешкаєте? В селі біля Хмельницького, Нищівокіті. Угу. Я зрозумів, дякую. Пане Олеже, ви радник з питань внутрішньопереміщених осіб. Поясніть, будь ласка, що це взагалі означає? Да?
Ну, в 2014 році виникла ситуація, коли на нашу державу була здійснена агресія Російської Федерації, і в зв'язку з цим Україна де-факто втратила контроль над управлінням, зокрема, сьогодні йде про Автономну Республіку Крим, управління своїми територіями, і в зв'язку з цим це все зумовило порушення прав українських громадян, і вони почали масово переміщуватись. Українське законодавство не було готове до такої масової проблеми. Почало виникати дуже багато питань з соціальним захистом, з медичним забезпеченням, з розташуванням людей, людям потрібно отримати освіту вчасно, якщо вони переїжджають в інше місто і так далі. І, звичайно, всі ці, ну, велика кількість питань потребувало вирішення. Українське законодавство, воно часто містить моменти, по яких можна вирішити це питання. А часто доводиться відшуковувати ще якісь невирішені проблеми. І всього, ну, за всім одразу не подивишся. Тому було прийнято таке, підтримана програма посольством Великої Британії. Її реалізовує Міжнародна організація Stabilization Support Services в Україні. Програма називається «Радник з питань внутрішньопереміщених осіб». В кожній області є такий радник, яка його функція полягає в тому, щоб знаходити невирішені питання, давати про це відомості в Київ, безпосередньо в центрі в Києві зустрічається в міністерстві на той час найбільше таких зосереджено проблем було в Мінсоцполітики, і ми стали радниками Мінсоцполітики з питань внутрішньопереміщених осіб в кожній області. От. І... Ну, як ви допомагаєте? Це якась там, я не знаю, там... Ми проводимо постійні зустрічі. Ми виступаємо публічно, наприклад, так як на зразок сьогодні. От. І ми даємо свої контакти, проводимо прийом постійний, постійно діючий. До нас звертаються люди, які можуть вирішити свої проблеми шляхом, ну, тим звичним, який був до створення цієї ситуації. Тобто ви їх спрямовуєте? Да, так, ми шукаємо способи, як вирішити. Тобто, часто люди, коли приїжджають, вони подавлені, їм складно морально навіть, ну, просто елементарні речі, ну, якби зрозуміти чи зобразити. І вони, коли приходять з там елементарною проблемою там, стосовно оформлення довідки внутрішньопереміщеної особи, ми запитуємо, чи зверталися ви в орган соціального захисту. І... А що дає ця довідка? Це довідка, яка видається громадянам згідно з постанови 509 Кабінету міністрів України, яка засвідчує те, що ці особи, вони є внутрішньо переміщеними і попадають під захист ряду законодавчих актів, зокрема, є закон України про захист прав та свобод внутрішньопереміщених осіб, от, який гарантує на місцевому рівні, от куди вони перемістились, доступ до медичних послуг, до освітніх послуг, ну і ряду інших послуг, які, ну, людям конче потрібно отримувати на даний час. От, тобто люди ж не можуть там пропускати роки по освіті, наприклад, коли приїжджає сім'я з дітьми. Угу. Тобто навчання. Коли вони хворіють, їм обов'язково потрібно прийти в медичну установу, отримати там медичні послуги і так далі. От. Також на підставі цієї довідки одразу починається, довідка видається в той самий момент, в той самий день. На підставі цієї довідки також оформляється допомога адресна, так вона називається. Це згідно 505 постанови, видається допомога на компенсацію житлово-комунальних послуг та оренду житла
для внутрішньо переміщених осіб. Розмір цієї допомоги... Ну, це одноразова допомога чи це якась постійна? Ні, це, там все залежить від багатьох чинників. Наприклад, спочатку вона видається всім, от потім все залежить від того, чи ця особа працевлаштована, який в неї є статус. Наприклад, якщо це пенсіонери або діти, або там ряд перерахований статусів, наприклад, це студенти даної форми навчання, чи там особи там, ну, вагітні, жінки і так далі, то вони отримують постійно цю допомогу. А якщо це працездатні особи, то вони отримують спочатку, а потім їм потрібно відповідно отримати роботу, працевлаштування, і тоді вони можуть далі отримувати цю допомогу. Якщо вони ж перших там два місяці, якщо вони впродовж півроку не влаштуються на роботу, вони втрачають право на таку допомогу. Дякую. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, а у вас є от така довідка? Ви отримували таку довідку, коли приїжджали? Взагалі, з якими? Нема. І досі немає? Ви вже 4 роки тут, і у вас немає такої довідки? Нема, да. А ви зверталися, от як каже пан Олег Трам, туди? Звертався. І? Сказали, що не дамо. Це в Хмельницькому районі таке сказали, що... Ну, да. Ну, сказали, що якщо вже є приписка чи реєстрація, то довідка не положена. А довідка мені, звісно, не помішала. А ви зареєстровані де? Ну, в хаті своїй. Це в Керчі? Ні, тут, в Хмельницькій. А, у вас тут свій будинок? Своя хата, так. Да. Ага. Тобто, особисто. Ви коли приїхали сюди, взагалі, ну, от розкажіть, от, ви приїхали на Хмельниччину, вас жінка звідси, так? Так, тобто, так. У вас же була тут хата, чи ви її купили? Купили, так. Да. Ага. Купили. А от, Олег, а от, ну, я можу прокоментувати. Да, будь ласка. Все залежить, якщо у вас постійне місце проживання, от, що говорить закон? Закон говорить, перша стаття закону України про захист прав та свобод внутрішньо переміщених осіб говорить про те, що на статус, на набуття статусу внутрішньо переміщеної особи мають право особи, які на момент настання даних обставин, в 2014 році, вони перебували, ну, в тих територіях, які визнані окупованими, і конфлікт. І якщо немає значення прописка, от, ну, це такий радянський ще термін, прописка, да, пострадянський, немає значення там місце постійної реєстрації. Так, з самого початку, коли ще не було закону, от, закон був прийнятий лише там рік тому, то справді послуговувались місцем прописки, ну, місцем оцеї реєстрації постійного місця проживання. Але і є ймовірність того, що могли відмовити. Що на даний час я би порадив, це знову ж таки звернутися з своїми певними там доказами того, що ви перебували, а доказами можуть служити будь-які документи, які доводять, що ви були, ну, на тій території, тобто у вас ж можуть бути якісь там документи на будинок, ну, знову ж таки, ну, там... Ну, принаймні, штамп в паспорті, це ж теж, там же ж є штамп, що зареєстрований там, а зняти... Ну, знову ж таки, є... А ви не були зняти з реєстрації? Десь там, працювали, так? Десь але мене тут. Числили, а таке. Тут зняли, тобто, от навіть штамп в паспорті може слугувати доказом того, що от пан Юрій, його родина, вони дійсно переміщені особи і мають право отримати таку довідку? Так, якщо в штампі зазначена адреса на окупованих територіях. Так, yeah. Може бути. Тобто з цією проблемою треба конкретно звернутися до, ну, правозахисників, до правозахисних організацій. Ну, пане Олеже, ви можете там порадити пану Юрію, що йому так, зробити? Йому потрібно активізувати свої зусилля, я думаю, що він зареєструє. Так, ну, бачите, як чудово, якщо... ми під час прямого ефіру, принаймні, от, знайшли таку проблему, виявляється. Це в разі, якщо він справді проживав в Автономній Республіці Крим постійно. Пане Юрію, скажіть, от, коли ви приїхали на Хмельниччину, чи важко було адаптуватися до цього життя тут? Ось, ну, все ж таки, ви жили в Криму. Як вас прийняли? Шикарно, селі... все замечательно, серйозно. Діло в тому, що жена вагітна була, і дітей багато, і маленькі дитині півтора рочки. А багато це скільки у вас дітей? Четверо. Четверо.
то там адаптуйся, не адаптуйся, треба шустро щось робити. То діти допомогли адаптуватися. А не було страшно, от вагітна дружина і взагалі от взяти лютий, березень 14-го року, ви там, в Керчі. Що відчували там? Що там відбувається? Дружина вагітна, троє дітей на той момент, так? Ось які відчуття у вас були? Ну, ви знаєте, відчуття відчуттями, а життя, так сказати, ну що лі, заставляє, ну, сім'ю обезпечувати, там, думати, так сказати, о матеріальних речах. Ну, потрібно прогодувати сім'ю. Поэтому відчуття якось на задньому плані. Ви переїхали з Криму, і а де працювати? Ну, там, та от з роботи, то это, як говориться, була б шея, ярмо не йдеться. Тобто ви знайшли роботу? Да. І зараз на ній працюєте, де ви працюєте? А чим ви взагалі, от чим ви займалися до переїзду з Криму сюди? І чим зараз займаєтесь? Євроремонтами займався. Угу. Ну так, облісовочне, там, угу. Гіпсокартон. А зараз грузчиком на млині. Угу. Можна я додам ще до цієї ситуації з допомогою? Тут не зайвим варто буде сказати, що є обмеження, звичайно, по отриманню цієї допомоги. От, це там депозит певного розміру, наявність депозиту. Або власності житла на підконтрольній території. От, тобто, якщо ви там прописали, грубо кажучи, зареєстрували постійне місце проживання, в зв'язку з тим, що ну, ви десь там придбали, або ви, або член вашої сім'ї придбали житло, от, то ви вже не зможете отримати цю допомогу. Тобто я так правильно зрозумів? Якщо у вас є житло, то ви його не орендуєте. Логіка держави така. Якщо ви тут приїхали з Криму, людина так. приїхала, чи там родина да, ціла, і тут купила житло, то вона вже не може да, претендувати. Вона не може думати, так. Тобто, по суті, пан Юрій не може претендувати. Але ви, знову ж таки потрібно розбирати. Якщо є житло у власності, тобто є питання, наприклад... Житло у власності тут чи там? На підконтрольній території. А, тут. Підконтрольній. Тобто тут. Якщо тут у вас є житло, ви не можете отримувати допомогу. Тому що ви не, ну, на оренду житла, так? Тому що ну, ви вже маєте його. А якщо у вас немає цього житла, то ви можете, знову ж таки, подавати і на це все претендувати. От, розмір допомоги на даний час ми дуже надіємося, що він зміниться в сторону збільшення, але поки що для працездатних осіб він складає, так як і з самого початку, 442 гривні на місяць, а для пенсіонерів та дітей це 1000 гривень у місяць. Це було от, буквально 18 січня була прийнята постанова, 15-та, яка внесла зміни в 505-ту постанову, яка регулює там, порядок оформлення і там, адресної допомоги. Що ще варто сказати? Про те, що ну, також там, для інвалідів також встановлено залежність, ця допомога, розмір цієї допомоги залежить від виплат по інвалідності, по прожитковому мінімуму для даних категорій. От. Але от ще до вас уточнююче запитання. Ви так розповідаєте, так, начебто, ну, ви там людина, яка працює в державному органі, яка за це відповідає. Наскільки я розумію, це вважає, що це громадська робота, так? Так, на даний час радники останніх ну, півроку точно, ну, десь від липня місяця, це громадська робота, абсолютно волонтерська. Тому ваша суть, ну, абсолютно, це пояснювати ну, людям так, і за це не отримувати гроші? Не отримувати абсолютно ніяких коштів. От, і в принципі, ми працювали так, як і працюємо, ну, лише змінилась там якась постійна складова, у нас зникли там постійні прийоми. Раніше ми їх вели, зараз там останніх півроку не ведемо. Коли нам дзвонять внутрішньо переміщені особи, так як у нас два роки пройшло в зустрічах, по всіх районах ми провели зустрічі масово в центрах зайнятості, тому що люди, які шукають роботу, вони вважаються тими, які
працевлаштовані, вони отримають допомогу. От, і ми з ними зустрічалися, там, можливо, виясняли, які у них є там проблеми з оформленням там інших документів, тому що проблем насправді безліч. От, і вони дуже складні, і потрібно шукати виходи. І наші контакти вже по всій області. Ну, тобто є контакти, так, знається, кожному, принаймні в центрах зайнятості. Так, пане Юрію, а от ви коли приїхали, знову ж таки, з Криму, приїхали сюди, перша яка от нагальна проблема, з якою ви зіштовхнулися? Те, що вас в селі зустріли добре, як ви сказали, це одне, але все одно була якась проблема? Навіть з тим самим житлом, я не знаю, з працевлаштуванням. Ну, працевлаштування – велика проблема, тому що я от, тільки 7 місяців працюю, скільки я тут живу, і ще там 3 місяці працював, а так, в основному, домашнє господарство. Тобто, по суті, 3 роки ви не працювали, як переїхали? Так, ну, да, виходить? Да. Тобто, не могли знайти роботу? Так. Да. Угу. От, до речі, оце ж, якщо є та справка про внутрішній кримічний СИП, то це ж пільга, ну, по працевлаштуванню. Може, не потрібна, допустимо, допомога на оренду житла, але є закон, то допомога по працевлаштуванню потрібна, угу. То справка все одно потрібна. Угу. Ну, а ваші діти, от, як вони, я розумію, там, ви говорили, одній дитині було 1,5 року, так, а ще двоє, ну, це старші діти вже? Так, школьниця, вони... там, і зараз студенти. Угу. А як вони, от, знайшли спільну мову з однолітками? Неплохо, да, хорошо. Школа хороша, Росишанська, колектив замечательный. Влаштувати дітей в школу не без було проблем. Проблем, да, ідеально прийняли, так, я би сказав, отлично. Угу. Ну, зараз ви підтримуєте якийсь зв'язок з нематеріковою Україною, з Кримом? Спілкуєтесь з кимось? З родственниками по скайпу, да. Вони щось розповідають, що там відбувається? Ні. Я думаю, що вони не хочуть ризикувати. То бояться, ви думаєте, да, так? Ні, ну, а про що ви говорите? Ну, то ж родственники, родители. Як здоров'я? Да. Тобто про все битове, про сімейне. А в гості приїхати вони не хочуть? Чи не можуть? Чи це дуже... Ну, це... ну батьки дуже старі, вони вже не можуть їздити. От. А в гості, то якщо і робота дозволяє, то можна їздити. Угу. Пане Олеже, працевлаштування все ж таки. От, чи ця працевлаштування, довідка, знову ж таки, внутрішньо переміщена особа звертається, ну, з довідкою в центр зайнятості. От. Їх приймають в центрі зайнятості. А це з довідкою? Так, ставлять на облік. І отут, знаєте, от ми сьогодні говорили про статистику. Ну, близько 7 тисяч осіб внутрішньопереміщених зареєстровано. Це в нашій області? В нашій області, це так. Це і з Донбасу, і з Криму, так? Так, це загальна статистика. А скільки з Криму приблизно, можете ну, сказати? Знову ж таки, не передбачається ведення якоїсь окремої статистики, але от стосовно, ну, з тих зустрічей, я вже десь перезустрічався, десь так з 1000 людей я вже бачив, угу, сам за столом і спілкувався. От, то, якщо в загальній масі, то ну, більшість, звичайно, от звітам з сходу України, от, з Донецької, Луганської областей, це десь відсотків 85, отак от. Угу. І от, я можу помилятися, але десь, ну, все ж таки більшість з сходу України. Ну і десь 15, можливо, 20% це з Автономної Республіки Крим. От. Там складність, наприклад, ще говорили про громадянство тут. От. Складність так, дуже велика. Вона пов'язана з тим, що справді окупаційна влада, яка в Криму, вона примушує, вона включає всі механізми для того, щоб примусити людей отримати, ну, російське громадянство. Ну, це от те, про що говорив пан Юрій, так. І нам відомі випадки, коли там, ну, людей там
Вони не влаштуються там, наприклад, якщо вони залишились в Криму, вони не влаштуються на роботу, тому що роботодавець приходить і каже, що ну, якщо він не перереєструє там, наприклад, фірму свою, яка працює, ну вона вже там не буде працювати, швидше за все. От якщо він перереєстровує, то всі працівники в нього мають бути громадянами України. Ясно, що на них там лягає громадянами іншої країни, мається на увазі. От, а громадянство України тягне за собою там нові податки і так далі. І навіть якщо він буде платити їх додатково, повірте, що ну, він все одно не зможе там працювати по факту, тому що йому там не дадуть працювати. Там ситуація от настільки складна. От, і людям морально важко носити два паспорти, наприклад, тому що вони не хочуть порушувати закон, але таких випадків також є багато. От про це теж потрібно говорити, цю проблему відчувати, що коли внутрішньо переміщена там навіть особа, якщо вона приїжджає там десь в Херсонську область, потім їде назад, для того, щоб їй безпечно в'їхати назад, їй потрібно мати російський паспорт російський. Тобто, для прикладу, задавали питання, чи можу я приїхати з українським паспортом в Крим. Ну, російські там ті незаконні прикордонники говорять про те, що ну, можете. Ну, ми зараз тут по базі провіримо, ще щось там знайдемо там, і так далі. Тому ну, цей раз ви ще проїдете. От, ну, вони там приїхали, але вже з таким натяком, що наступного разу дуже більше. Пане Юрію, а ви коли виїжджали з Криму, у вас не було ніяких проблем от виїхати звідти? Ні, слава Богу. А, ну, можливо, там, ну, ви чули, що були в когось проблеми, тому що так сказали, слава Богу, тобто ви очікували, що можуть бути проблеми, так? Чи ні? Ні, я не очікував, я... Ні, ну, ви вірили робив, в краще. Що мав робити і все. Так, ага. Тобто, ну, а ну, не було там спроб з боку російських військових, я не знаю, затримати вас, щось? Ні, нічого не було, слава Богу, все. Чи просто сказали до побачення? Ніхто навіть до побачення, навіть до побачення не сказав. Да, так, слава Богу, навіть до побачення не сказав. Угу. Ну, випускати випускають, впустити, в'їхати назад важко. Тобто випускають вони без проблем, їдьте. І тут же ж в чому якби проблема? В тому, що коли там взнають, що там, наприклад, ну є такі випадки. Я не кажу, що можуть бути різні, звичайно, випадки, але існують такі випадки, що коли взнають, що там частина сім'ї є внутрішньо переміщеними особами, зареєстровані ними в Україні, ну, на підконтрольній території, то на непідконтрольній території та частина сім'ї може вже ну, які зазнавати якихось утисків з боку місцевої влади окупаційної, яка ну, саме через те, що там рідні десь в Україні зареєстровані. Тобто вони вже починають не сприйматися і починається на них тиск. Є такі випадки, на жаль, на відомі, і з цим дуже важко боротися. Пане Юрію, а от коли Крим все ж таки, ну коли окупанти підуть з Криму, і ми знову будемо спокійно їздити туди-назад, до Криму, відпочивати в тому числі, ви плануєте повернутися назад? Чи вже все ж таки, мабуть, тут будете? Чи поїдете назад? Ні, я тут буду. Тут. А ваші діти, от, ну старші принаймні, що, тому що маленькі, зрозуміло, там вони а ще... А старші, ну, мабуть, теж тут. Тобто не тягне вас назад? Чи по ночах все ж таки сниться? Ні, ну Крим – це взагалі 99% у мене. Ну все-таки, це... Возвращаться не собираюся. Ну що ж, я буду дякувати вам за те, що прийшли в студію, що були щирі і відверті. Буду дякувати усім глядачам, хто ці 30 хвилин приділив свої уваги вам. Тож, буду прощатися, до зустрічі. Все в нас буде добре. Ну і до нових ефірів.